Пожежа у ТРЦ та п'ятеро потерпілих. У Дніпрі рятувальники загасили умовну пожежу. В офісне приміщення одного із дніпровських торговельних центрів вогнеборці закинули димову шашку та імітували займання. Усе було настільки реалістично, що перехожі навіть розпитували про деталі пожежі. Як відбулися тактико-спеціальні навчання ДСНСників, бачила знімальна група відкритого. За легендою, у приміщенні гардеробної одного із дніпровських ТРЦ виникла пожежа. Насамперед дзвінок на 101. А допоки рятувальники в дорозі, евакуація потерпілих – це компетенція адміністрації закладу. Люди виходять по одному без паніки та хаосу. Перш за все, рятувальники направляються до пожежного гідранту. Цей кран та наявність води в ньому – запорука успішного гасіння пожежі. Закривай гідрант. 510-501. Кіптява несеться з офісних приміщень. В осередку задимлення умовно двоє потерпілих. Вони вчаділи, тому непритомні. Ще троє на даху. Рятувальники моментально починають евакуацію потерпілих. Автодрабиною спускають першого потерпілого Миколу. Та немного ноги трясуться, ну, блін. З такими мужиками. Це було настільки неожиданно, я не чекав, що це може взагалі щось случиться. Одним словом, це паніка і все слово. Ну, благодаря працівникам цієї служби, героям, одним словом, у них все вийшло. Навколо ТРЦ зібралось чимало людей. Більшість розгублені, адже вважають, що пожежа реальна. Навіть до офісу відкритого надійшов дзвінок про займання на проспекті Поля. А от евакуйовані офісні працівники за ліквідацією умовного вогню спостерігають спокійно. Паніки в нас не було, ми почули оповіщення. Зібралися і побігли. Головне – організуватися, вовремя вийти, коли зробить сигналізація. І все, паніки ніякої нету. А учення ці потрібні обов'язково, тому що всі ми бачили, що відбувалося з нашими колегами. Це 19-ї частини підключилися до супотрубів торгового центру та подає воду через. Вас зрозуміло. Умовну пожежу рятувальники приборкали за годину. Якби ж вогонь був справжнім, часу на це знадобилось вдвічі більше, кажуть надзвичайники. Кожна секунда – золота, варто її не згаяти. Було відпрацьовано практичне питання стосовно виведення та евакуації всіх людей, які знаходились в даній будівлі. Це і мешканці, які були в даний час в магазинах, та всієї адміністрації і персоналу, який обслуговує. На дані навчання було залучення 7 оперативних розрахунків під пожежно-рятувальних підрозділів ДСНС. Ми сьогодні не робили ніяких показових таких, тобто не звільняли ми саму автостоянку, ми працювали в реальних умовах. Рятувальники кажуть, пожежу зловили та задавили. Умовна пожежа ліквідована. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».